Я малолеткой был тогда еще так. Я все только на фронте самом непосредственно только 3 месяца был, а потом нас отозвали и в военное училище направили на учебу. А потом я у танкистов в Германии был, в 1-й гвардейской танковой армии. Роботі ж на радіозаводі Олексій Федорович присвятив 15 років свого життя. Я создав музей на заводі, написав книгу о заводі. Вот. Через мої руки пройшло кілька десятків тисяч студентів, учнів, які пройшли через музей, яких я водив по заводу, яких воспитували на бойових, на трудових традиціях. 10 років працював на новаторі фронтовик Костянтин Цибіногін. Воював з 43-го, з сентября 43-го до кінця війни. Перший український фронт. Воював першою танковою армією, командиром відділення автоматчиків. У мене в відділенні було 10 солдат-автоматчиків. Костянтин Павлович згадує, ще років 20 тому на заводі з ним працювали 180 учасників бойових дій. Нині ж їх залишилося у 10 менше. На заводі ми зустрічаємося кожен рік. Тут благодаря правкому і адміністрації дирекції, вони нас знають, пам'ятають і кожен рік зустрічають нас. А з деякими учасниками ми зустрічаємося по домам. Шанувати своїх ветеранів новаторці вважають святим обов'язком, тому щороку влаштовують їм теплий прийом, аби фронтовики могли згадати свої воєнні, трудові будні та й про сьогодення погомоніти. Вони нам показували приклад виконавчої дисципліни, як працювати, як виконувати виробничі завдання. Сьогодні, на жаль, вже їх осталось мало, тому ми дуже їх раді вітати і бачити за цим столом. А вони дуже теж хочуть прийти на наше підприємство, поспілкуватися, почути, як працює підприємство, які проблеми на нашому підприємстві. Світлана Золота, Віктор Кривий для інформаційного випуску.